Розпочинаємо інформаційний випуск на Суспільному Волині. Сьогодні розповімо, як почали ремонт погорільці села Благодатне та за чиї гроші відновлюють зруйноване житло. Чому породіллі 13 районів області з кінця травня не одержують бейбі-боксів? І що волинські волонтери сьогодні відправили бійцям на схід держави? У студії Ірина Сватула. Вітаю вас! Погорільці з селища Благодатне Іваничівського району нині почали відбудову, розповіла мешканка будинку Мар'яна Козел. Каже, пожежа трапилася 5 липня, вогонь знищив другий поверх будівлі барачного типу на вулиці Пушкіна, перший поверх залитий водою. Чи є де ночувати і чи є з чого оплатити ремонт людям, дізнавався Петро Юровчик. Це будинок у Благодатному. Нині тут почали відбудовувати дах, розповіла Мар'яна Козел. Вогонь, каже, знищив покрівлю на площі 90 метрів квадратних. Зі слів жінки, її квартира нині непридатна для життя. Наслідки пожежі допомагають ліквідовувати і відбудовувати будинок друзі, родичі і сусіди, розповідає один із них Віктор Крестов. У будинку на 4 квартири проживали 10 людей. Почула тріск шиферу, коли розпочалася пожежа, розповідає жителька будинку Мар'яна Козел. Спочатку навіть не зреагували. Згодом зрозуміли, що пожежа виникла на горищі у сусідів. Вітер розбурхав полум'я, каже жінка. Зайнялося все від сусідів, перекинулося на нашу хату. Пожежна, ми дуже вражені за те, що пожежна дуже довго їхала. 27 хвилин було пожежної. Що тут могло залишитися? Сусіди позбігалися, виносили хто що бачив, хто що міг. Саме менше спасалось на другому поверсі оцих дві дитячих кімнати. Мар'яна Козел разом з сім'єю тимчасово переїхала до родичів. Решта жителів згорілої оселі залишилися жити у будинку. Одна із тих, хто залишився вдома, Віра Вавренчук. Я вийшла, вже все горіло. Нема що казати. Нема таких в мене багатих, щоб я міг хто помогти. Мешканець Михайло Танчев разом зі своєю дружиною проживають на першому поверсі цього будинку. Їх квартира вціліла. Подружжя нині думає про ремонт. Вціліли такі стіни, потолки ці вже підвісні, вже треба їх всі здирати, бо тут тепло. Як дощ йшов, все, на мебель теж все лилося, мебель ото понакривали, але вона вся стирса плити, та мебель, вона теж вся порозсихається і всю викидувати треба. Ламінат той, що тут все лилося, тут все під ногами чвакає. У помешканні станом на сьогодні немає газу та електроенергії, каже Наталія Танчева. Сусіди привезли нам балони газові і ми тут готуємо. Головний інженер нововолинської філії «Волиньобленерго» Ігор Ясинський пожежу в будинку прокоментував так. Читайте акт про пожежу. 99% коротко замикання. Це сталося в будівлі, за яку несуть відповідальність мешканців. Автомати повимикалися. Там напруги не було. А запобіжники були в споживачів надалі на всю проводку. Я не знаю, чи спрацювали, чи не спрацювали. Вигоріло, я ж не бачив. Ні одного нашого представника туди не запрошено було. Підрозділ державної пожежно-рятувальної частини номер 5 виїхав до місця події і час прибуття зафіксований о 18:31. Їм на допомогу також були направлені паралельно підрозділи з селища Іваничі, з міста Володимир-Волинський та селища Локач. Вони прибули пізніше, але вони теж брали участь в ліквідації пожежі. На гасіння пожежі в житловому будинку було подано 6 пожежних стволів, працювали 2 ланки газодимозахисної служби, тобто через сильне задимлення рятувальники застосовували апарати на стисненому повітрі для того, щоб зайти всередину на горище будівлі, оскільки на момент прибуття пожежа вже перекинулась на горище. Речник каже, ймовірною причиною пожежі було коротке замикання електромережі. Зі слів селищного голови Олександра Топорівського, 20 липня відбудеться сесія селищної ради, на якій з місцевого бюджету планують виділити гроші на відбудову житла. Ми були у Новолинській міській раді і знаємо, що 16 липня за рішенням виконавчого комітету, там буде як мінімум по 5 тисяч гривень виділено. У нас бюджети відрізняються в 500 разів, але я думаю, що ми до наших можливостей виділимо більше. Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь. Три
третій день поспіль на Волині утримується позитивна тенденція щодо захворюваності на COVID-19, розповіла головна санітарна лікарка області Наталія Янко. Зі слів, кількість тих, хто видужав, більша за кількість виявлених нових хворих. Цієї доби лабораторно підтвердили 57 випадків інфекції. Одужало за добу найбільше за весь період спостережень – 228 волинян. Загалом, станом на 10 липня в області зареєстровано 2932 випадки COVID-19, які підтверджено лабораторним методом ПЛР-тестування. А попри позитивну динаміку, Волинь не готова до послаблення карантину. За даними МВОЗ, в області виявлено понад 19% випадків захворювань при нормі в 11%. Разом із Волинню до послаблення обмежень не готові ще 7 областей України – Донецька, Закарпатська, Рівненська, Тернопільська, Харківська і Чернігівська області, сказав міністр охорони здоров'я Максим Степанов. З його слів, в Україні цієї доби також зафіксували рекорд за кількістю людей, які одужали від COVID-19. Це 1116 осіб. Станом на ранок 10 липня в Україні підтвердили 52043 випадки коронавірусної інфекції, з них 819 за останню добу. І на продовження теми коронавірусу в Луцьку виявили викинуті на вулицю використані маски, рукавиці та шприци біля лабораторії, де здають аналіз на COVID-19. Чи забрали сміття, дізнавався Вадим Панафідін. На відео вірусологічна лабораторія у Луцьку по вулиці Підгаєцька, 13. Сюди з усієї області звозять зразки для ПЛР-тестування на COVID-19, розповіла Суспільному головна санітарна лікарка області Наталія Янко. Територія частково огороджена парканом. Ось на цьому місці працівники муніципальної варти виявили медичне сміття. Приміщення знаходиться на території вірусологічної лабораторії, яка знаходиться за 50 метрів. Залишки від сміття тут досі є. Інспектори муніципальної варти видали 3 приписи – забрати використані маски з рукавицями, покосити траву і замалювати на стінах рекламу наркотиків, розповіла працівниця муніципальної варти Тетяна Головій. Ці приписи за добу були виконані. Тобто даний вірусологічний центр оперативно відреагував, зафарбував дану рекламу наркотиків, здійснили косіння прилеглої території та прибрали дане сміття. Вхід у лабораторію обмежений. Працівники центру коментувати ситуацію на місці відмовилися. Не знімайте, чекайте. А могли б нам розповісти за ці маски, шприци, хто їх викинув, навіщо їх викинули? У нас шприців не було. Неподалік розташоване відділення екоінспекції. Спеціалістка Людмила Клюка коментує, хто міг залишити сміття. Але періодично рукавички вони викидають масочки. Вони це хто? Ці, хто приїжджає, певно, здавати аналізи. Приміщення лабораторії орендують. Напередодні звідси забрали 2 тонни медичного сміття, розповідає головна санітарна лікарка області Наталія Янко. Каже, його утилізовує ліцензована компанія. Халати, маски, рукавички, а також ті пробірочки, котрі проводяться вірусологічні дослідження, вони збираються в спеціальні мішки біобезпеки, вони називаються, проходить їх дезінфекція, далі вони запаковуються. І далі проводиться автоклавування цих медичних відходів, і вони у нас зберігаються в окремому приміщенні. Тому таких, як були оприлюднені на сайті там маски, що там бахіли і так далі, в принципі, не могло бути з вірусологічної лабораторії, воно не виходить. Сміття на вулиці прибрали санітарки, каже Наталія Янко. Такі відходи небезпечні, розповідає екологиня Вікторія Тимощук. Маски використані, рукавички, шприци, медичні інструменти, набори для проведення діагностичних аналізів відносяться до категорії Б епідемічно небезпечних медичних відходів, які потребують правильного поводження з ними. Тобто збір, маркування, знезараження, дезінфекція, транспортування і утилізація. Утилізацією небезпечних медвідходів займаються ліцензовані організації, говорить екологиня. Таких в області немає. Укладають договори з підприємствами з інших областей. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк. До інших тем. При виписці з обласного перинатального центру лучанці Юлії Сіровій медики сказали, що доведеться чекати на пакунок малюка.
Минуло 2 тижні, бейбі-бокса немає, каже породілля. Пакунки малюка на Волині зараз є в 3 із 16 районів – Ратнівському, Старовижівському та Любешівському. Про це Суспільному розповіла тимчасово виконувачка обов'язків директора департаменту соцполітики облдержадміністрації Людмила Сірбіненко. Чому виникла затримка? З соціальною допомогою дізнавались наші кореспонденти. Юлія Сірова народила сина Даніеля в обласному перинатальному центрі. Породілля каже, медики дали список потрібних речей для новонародженого. Частина цих речей, говорить жінка, мала бути в комплекті бейбі-бокса, тому їх не купували. Про те, що пакунок малюка їй не дадуть, дізналася наступного дня після пологів. Ми ходили на курси батьківства, нам там дали надію, що бейбі-бокси є і ми їх дійсно отримуємо, так як в нас вже був 38-й тиждень вагітності. І от за тиждень ми народилися, ми готувалися, багато чого відклали, так як нам порадили на курсах. Одіялку ми не брали, електронний градусник також ми не купували, тому що сказали відразу після народження малюка нам принесуть цей бокс. Ну, але от вже пройшло 2 тижні з моменту нашої виписки, боксу немає, сказали чекати. Немає пакунків малюка і в Луцькому пологовому будинку. Тут вони закінчилися 28 травня, розповідає заступниця медичного директора Олена Курак. Від початку року тут видали 755 бейбі-боксів. З травня народилося 270 дітей. Їх батьки соцпакунки не отримали. А з 29 травня вже сім'ї отримують довідки, з якими звертають, що в пологовому будинку вони не отримали цей пакунок малюка. І з цією довідкою вони звертаються в департамент соціальної політики на протязі місяця від народження дитини. У 2019-му волинянам видали більше 15 тисяч пакунків малюка. Цього року майже 5 тисяч. Нині на Волині лишилося 50 бейбі-боксів у Ратнівському, Старовижівському та Любешівському районах, каже керівниця обласного соцдепартаменту Людмила Сербіненко. Говорить, торік соцпакунки закуповувала іноземна організація, цього року – державна структура. Тендер, говорить, оскаржили в антимонопольному комітеті. Виникла затримка поставок. Для того, щоб стабілізувати ситуацію, Мінсоцполітики розробив проєкт постанови Кабінету міністрів, де передбачає надання грошової допомоги взамін цієї одноразової натуральної допомоги. І, ну, відповідно до проєкту, буде забезпечуватися ті сім'ї, в яких дітки народились у 2020 році і які не отримали бебі-боксів в цьому році. Нині в області є 450 заяв від сімей, які не отримали бейбі-бокси, каже Людмила Сербіненко. Коли отримають компенсацію і яка це буде сума, невідомо. Постанова ще не опублікована, говорить соцпрацівниця. За попередніми прогнозами, бейбі-бокси почнуть видавати з вересня. Вадим Панафідін, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. Продукти харчування, воду, запчастини до автомобілів повезли сьогодні з Волині волонтери бійцям на схід. Як вирушали в дорогу, бачила Оксана Кот. Допомогти військовим на сході вирішила лучанка Людмила Куліш. Зібрала, розповідає жінка, необхідне. Продукти сільськогосподарські, чай, кава. Ми українці, ми повинні підтримати друг друга. Підтримати волонтерів прийшов Богдан Візнюк. Він каже, на війні втратив близьку людину. Брат загинув. 2 роки вже пройшло, 28-го було, і знаємо, що таке хоронити рідну людину, і через той допомагаємо хлопцям, їм там нелегко. Щоразу, коли чують за поїздку, особливо маленькі патріоти, дітки і до студентів, вони малюють малюнки і різні речі роблять, і завжди різні оберіги. То ангелочки, то хлопці це дуже полюбляють, це для них як оберіг. Понад 200 поїздок на схід здійснив Сергій Добродомов, відомий як Дід Волинь. Прямуємо на Авдіївку і Мар'їнку до хлопців, до наших. Веземо воду, продукти питання, веземо кабель, трошки запчастин, бо ми збирались дуже скоро, що у хлопців води нема. Попросили води, то ми веземо навіть тонну води з собою. Бо в мене такий вік, що я сам не можу туди піти, а хлопцям треба допомогти. Ми їздимо по всьому фронту. У нас немає свої, чужі, наша бригада, не наша. Всі, хто там, це всі наші.
Зачасту, наприклад, з дідом, то ми збираємо там запчасті, акумулятори, повністю все, що необхідно для того, щоб машини на сході були на ходу. Шкода, що мало орлочан реагує, шкода, що, на жаль, вже сьогодні люди або звикли, або просто забулися, що на вулиці є війна. Сергій Добродомов каже, дорога не близька. Щоразу долають її понад 17 годин. Оксана Кот, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк. Продовжуємо випуск. Творча студія вишиванки Княжого Граду запрацювала у Володимирі-Волинському. Тут проводять безплатні майстер-класи для дружин, доньок і матерів загиблих воїнів АТО. Це відбувається під керівництвом майстрині Ірини Смірнової. Жінки вчаться вишивати бісером, нитками, стрічками роблять ляльки-мотанки, екосумки та багато інших речей. Хто приходить на заняття, бачила Анна Глущук. Ірина Смірнова із Володимира-Волинського втратила чоловіка у 2014-му. Сергій Смірнов служив у 51-й окремій механізованій бригаді. Розповідає, батько двох її дітей загинув при виході із Іловайського котла. Ми його шукали довгих 9 місяців, не могли знайти. І тільки за результатами ДНК в травні ми змогли знайти і перезахоронити. Жінка виховує двох доньок, показує портрет, намальований старшою Христиною. І це одна з перших робіт. Зараз вона займається професійно, малює портрети на замовлення. Дочка, каже Ірина Смірнова, передає частину коштів від реалізації своїх робіт на потреби інших дітей Небесного легіону. Сім'ї загиблих воїнів у Володимирі-Волинському об'єднала не лише спільна біда, але й прагнення виготовляти красиві речі, розповіла вдова Оксана Кориць. Її чоловік Роман, каже, загинув за 4 дні до демобілізації у місті Золотому на Луганщині. Жінки 2 роки беруть участь у благодійному проєкті «Нить продовження життя». Я почула про цей проєкт, я сказала для чоловікової матері. І вона одразу згодилася, вже вона вишивала і рубашку, і потім пізніше цю картину вишила. Я вишивала, сестра моя почала вишивати. Ці всі роботи вишиті мамами або дружинами загиблих. Всі мами, починаючи вишивати, вони хвилюються, каже, я ж це роблю непрофесійно. Хоча насправді, коли прирівняти виворітну сторону, вони настільки це роблять делікатно, охайно. Почала бісером вишивати, як син загинув, то сина було звати Друг Микола Петрович. 23 роки він загинув. Він загинув на блокпосту в Луновасі. Перший це блокпост, що розстріляти. Я як сідаю вишивати, я роблюся дуже спокійно, мені тут нічого не цікавить. Я можу сидіти 10 годин, можу до 3-ї, до 2-ї ночі просто сижу і вишиваю. За допомогою благодійників жінки відкрили творчу студію. Її керівниками і майстринями стали дружини воїнів АТО Ірина Смірнова і Анна Голюк. Перші роботи – це костюми наших рідних доньок, моєї доньки і Анни Голюк, які після того, як ми закинули в інтернет, набули такого розголосу. Це було щось таке надзвичайне на їхню думку, бо всі звикли до традиційної техніки вишивання – бісер, хрестик, а це вишивка 3D-ефект. Ми створили ще онлайн-курс навчання, де мають можливість вишивати всі бажаючі люди зі всієї України і навіть за кордону. І, до речі, на карантині ми не сиділи і безкоштовно проводили майстер-класи. Окрім вишиванок, майстрині займаються оздобленням кошиків, декорацією книг, створенням іграшок та прикрас. Володимир-Волинський є другим містом після обласного центру, після нашого Луцька, де спочило найбільше наших воїнів, які віддали своє життя за наше мирне небо. Під опікою волонтерського руху «Меценати для солдата» знаходяться тут понад 40 діток небесних воїнів, а також нам дуже приємно співпрацювати і допомагати в рамках проєкту «Нить продовження життя» студії вишиванки Княжого Граду. Вишиванню вчитимуть усіх бажаючих, розповіла керівниця студії Ірина Смірнова. Може, хтось хоче попробувати? Я хочу. Зараз я покажу. Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь. Не бійся. Одразу після новин в ефірі Суспільного Волинь. Тема дня у студії вже є. Мій колега Микита Чибор. Вітаю. Що будете обговорювати сьогодні? Спасибі, Ірино, за надане слово. Сьогодні ми будемо говорити у темі дня про новації стосовно місцевих виборів 2020, зважаючи також на новий адміністративно-територіальний поділ. Сьогодні прийшов посприяти висвітлити цю тему. До слова до нас Юрій Крисак, голова правління Волинського відділення комітету виборців
України. Тож, не пропустіть, на Суспільному Волині одразу по завершенні інформаційного випуску новин «Тема дня». Задля налагодження контакту з нашими глядачами наголошу, що телефон студії 770242. І на цьому інформаційний випуск завершуємо. За оперативними новинами Луцька та області стежте на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті Суспільне.Медіа в рубриці «Регіони». Я з вами прощаюся, будьте здорові і гарного вам вечора.